Мене звати Наталя. Розкажіть, будь ласка, про себе. От звідки ви приїхали і як ви опинилися сьогодні на концерті? Ну, в загальному, якщо починати з 1996 році, то я сама з Моршина, Львівська область. Поїхала в Канаду і так здалося, лишилася там в Канаді. І вже 19 років в Канаді. І патріотка України, звичайно, і познайомилася групою TIC ще 2 роки назад, коли вони були на фестивалі українському в вересні місяці в Торонто. І там ми познайомилися, і ось ми приїхали прошлого року, цього року буквально, на тур. І завершальний тур був в Торонто, звичайно, я була. Надзвичайні патріоти, таких як TIC дуже мало, які за Україну, які надзвичайно такі... Ну, от просто від душі, група від душі українці. Я фанатка, я приїхала привітати, спеціально планувала, коли приїхати, привітати своїх батьків, і приїхала до батьків, і сюди приїхала спеціально на один день на концерт. Чи багато людей в Канаді знає, що є така група, і як ставляться іноземці? Дуже багато людей знає, особливо канадські українці. Так само дуже багато знають про українську групу TIC, тому що дуже мало є українських груп, які дійсно українські пісні співають. Тому українці, оті от в діаспорі, які там роджені, вони дивляться за українськими групами і приїжджають, приходять і знають про українську групу TIC. Багато знають.